Організаційно-правові форми ЦНАП. Існують такі організаційно-правові форми ЦНАП. Перша – це окремий структурний підрозділ або ж виконавчий орган місцевої ради, наприклад, відділ чи управління. Надалі для спрощення будемо вживати термін просто структурний підрозділ. І друга організаційно-правова форма ЦНАП – це постійно діючий робочий орган. Давайте розглянемо детальніше кожну із форм. ЦНАП як структурний підрозділ. У найменуванні цього підрозділу рекомендується вживати слова «центр надання адміністративних послуг». Наприклад, це може бути така назва, як «відділ центр надання адміністративних послуг». В цьому випадку увесь персонал юридично перебуває в цьому підрозділі. Тому ефективну і злагоджену роботу ЦНАП організувати простіше. Вид структурного підрозділу, зокрема, це відділ чи управління, залежить від чисельності персоналу і від різноманітності спрямування ЦНАП. Саме ця форма частіше застосовується на практиці. У ЦНАП, як постійно діючому робочому органі, персонал входить до складу різних виконавчих органів, а в їхні посадові обов'язки включається виконання основних завдань адміністратора. Або ж назва посади цих працівників – адміністратор. У цьому випадку також рекомендується окремо затвердити посадовий склад ЦНАП. Передбачається наявність двох положень – положення про ЦНАП як постійно діючий робочий орган і положення про структурний підрозділ з організації діяльності ЦНАП. Саме в такий спосіб можна забезпечити присутність необхідної кількості персоналу без внесення зміни до структури виконавчих органів Ради, а також є можливість надання послуг невідкладно. Потрібно пам'ятати, що вводити посади адміністраторів чи покладати функції адміністраторів на інших посадових осіб можна лише після того, як місцева Рада прийняла рішення про створення ЦНАП. Як правило, матеріально-технічне і організаційне забезпечення ЦНАП як постійно діючого робочого органу покладається на спеціально утворений або визначений для цього структурний підрозділ. Але є випадки, коли функції підтримки роботи ЦНАП розмежовуються. Зокрема, організаційне забезпечення ЦНАП покладається на визначений структурний підрозділ, наприклад, відділ організації надання адміністративних послуг, а матеріально-технічне – на інші профільні структурні підрозділи чи виконавчі органи місцевої ради. Зокрема, щодо функції IT-забезпечення ЦНАП – на відділ інформаційних технологій, щодо бухгалтерського забезпечення – на відділ бухгалтерського обліку, щодо матеріального забезпечення – на господарський відділ. Пропонується залучати старост до надання адміністративних послуг. І це рішення варто приймати індивідуально щодо кожного зі старост. Потрібно враховувати професійні якості і можливості конкретної посадової особи. Що ж впливає на вибір організаційно-правової форми ЦНАП? По-перше, це готовність передати повноваження з надання адмінпослуг від однієї посадової особи іншій. Наприклад, в одному випадку послуги державної реєстрації актів цивільного стану можуть надаватися у ЦНАП сільської громади безпосередньо секретарем ради, який буде виконувати основні завдання адміністратора і буде входити до складу ЦНАП. Тобто в цьому випадку ЦНАП буде функціонувати як постійно діючий робочий орган. А в іншому випадку ці самі послуги можуть надаватися через ЦНАП адміністратором, який буде наділений повноваженнями і суб'єкта надання адміністративних послуг щодо державної реєстрації актів цивільного стану. І буде входити вже у відділ ЦНАП. Тобто ЦНАП буде функціонувати вже як структурний підрозділ. По-друге, це можливість включення посадових осіб, через яких надаються адмінпослуги, до складу ЦНАП як структурного підрозділу. Наприклад, якщо окремі послуги будуть надаватись через ЦНАП секретарем виконкому, який буде виконувати основні завдання адміністратора, то цьому ЦНАП більше буде підходити організаційно-правова форма постійно діючого робочого органу,
оскільки секретар виконкому не може бути включений до складу, наприклад, відділу ЦНАП. По-третє, це неготовність внесення змін у структуру виконавчих органів місцевої ради, яка пов'язана із супротивом суб'єктивного характеру керівників окремих виконавчих органів або іншими факторами. Якщо такої готовності з боку органу місцевого самоврядування немає, то найбільш імовірним варіантом є функціонування ЦНАП як постійно діючого робочого органу. Як забезпечити організаційну єдність фронт-офісу і бек-офісу, щоб ЦНАП функціонував ефективно? Насамперед, цю взаємодію має організовувати, контролювати і координувати один керівник. Як це забезпечити у ЦНАП як структурному підрозділі? По-перше, рекомендується покладати якомога ширший тематичний функціонал, тобто повноваження у сферах, за які відповідають виконавчі органи місцевої ради, наприклад, державна реєстрація актів цивільного стану, реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості або ж бізнесу. Якщо ж створено окремі виконавчі органи, які є суб'єктами надання адмінпослуг і які не підпорядковуються керівнику ЦНАП, то вони, принаймні в частині організації надання адмінпослуг, мають підпорядковуватися, власне, як і сам ЦНАП, одній посадовій особі з керівного складу місцевої ради, наприклад, заступнику місцевого голови. Що ж маємо у ЦНАП як постійно діючому робочому органі? Організаційна єдність фронт-офісу і бек-офісу у ЦНАП як постійно діючому робочому органі забезпечується такими шляхами. По-перше, рекомендується підпорядкувати в частині організації надання адмінпослуг одній посадовій особі з керівного складу місцевої ради і структурний підрозділ, відповідальний за організацію роботи ЦНАП, і галузеві виконавчі органи, посадові особи яких входять у ЦНАП. Також рекомендується при можливості покладати на структурний підрозділ, відповідальний за організацію роботи ЦНАП, частину повноважень суб'єктів надання адміністративних послуг. У разі територіальної розпорошеності громади необхідно створювати терпідрозділи ЦНАП або ж віддалені робочі місця адміністраторів. Ці організаційні утворення мають входити до єдиної структури ЦНАП і підпорядковуватися в частині організації надання адмінпослуг одному керівнику. Отже, вибір організаційно-правової форми ЦНАП необхідно здійснювати з урахуванням індивідуальних особливостей кожної громади. Головним при цьому має бути забезпечення можливості надавати максимально широкий перелік послуг через ЦНАП. У рішенні місцевої ради про створення ЦНАП потрібно чітко визначити його організаційно-правову форму. Насамкінець, практика різних громад свідчить, що за умови ефективної організації ЦНАП може успішно функціонувати як в одній, так і в іншій організаційно-правовій формі.